Замість нічного клубу – спортивний зал. У Рівному відкрили сучасний центр для греко-римської боротьби. Відкриття спортивного залу з розмахом, народними піснями та показовими виступами борців. На це приміщення чекали усі – і спортсмени, і їх тренери. 45 років ми тренувалися по чужих углах. Значить, і в «Авангарді» тренувалися, і в водному інституті тренувалися, і в 24-й школі, і в Марчишино 5-й школі. І, наконець, ми обрели свій зал. Як говориться, мечта збилася. Довго мріяли і найменші борці. Вони кажуть, у новому залі зможуть більше часу приділити вдосконаленню бойових прийомів. Більший, лучший вже. Більше всяких прийомів вже, більше лучше. Не проти оселитися у цьому залі були і боксери. Втім, його у користування таки отримало відділення греко-римської боротьби першої спортшколи. За гроші з міського бюджету тут постелили нове покриття та зробили освітлення. А ще замінили вікна та облаштували роздягальні з душовими. На базі 4 шкіл працювали 4 тренера. Тобто сьогодні ми переводимо і робимо центр, де будуть тут проводити свої тренувальні заняття 2 тренери, а 2 лишаються ще по школах. Обійшовся зал місту у 500 000 гривень. Займатись тут зможе 5 десятків спортсменів. На греко-римській боротьбі чиновники обіцяють не зупинятись. Вже незабаром на ювілейному обіцяють відкрити довгоочікуваний шаховий клуб. А ще перевтілення скоро чекає на увесь Палац культури «Текстильник». До кінця року, за словами представників міської влади, приміщення утеплять, а в наступному підключать до автономного опалення. 1,5 мільйона гривень на це виділять міський бюджет та Державний фонд сприяння місцевому самоврядуванню. Людмила Усік, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».